який я націоналіст, який народжений в Росії, росіянин за походженням. Їм все здається, що вони друга армія світу. Почав відсилати просто фотографії тих, кого вже тут вбили. З цього я стріляв в літак, з цього я стріляв у гвинтокрил. Наше місто розмовляє більшість на російській мові, але більшість з них сьогодні Росію ненавидять. І це вже навіки. Це мої хлопці з моєї роти, з якої я служив в Афгані. Коли в них почалась мобілізація, я їм написав, що ховайте своїх дітей. Ви вже старі, ви воювати не підете, дітей своїх ховайте. Бо в нас тут хаймерси, у нас тут джавеліни, ми їх всіх тут поб'ємо. Повернуть вам або цинки, або калік. От тоді ще трошечки вони почали знову ж то писати, що да, їм все здається, що вони друга армія світу. І от тоді я начебто почав відсилати просто фотографії тих, кого вже тут вбили. І після цього спілкування більше нема. Ну, я і не жалію цього. Коли почалась війна, дехто почав мені писати, що все нормально, там у вас антитерористична операція чи спеціальна військова операція, вас там ніхто не буде трогати, будуть тільки націоналістів. Я спочатку намагався щось писати, що ну, який я націоналіст, який народжений в Росії, який росіянин за походженням. Всього, чого добилась російська влада, вони створили найбільше на планеті рускоязичний анклав, який ненавидить Росію. Ну, такого взагалі нема, таких прецедентів. Наше місто розмовляє на більшість на російській мові, але більшість з них сьогодні Росію ненавидять. І це вже навіки. У мене була надія, що все ж таки війни не буде. Але ми готувалися. Весь цей час, 14-го року, я постійно виїжджав в війська в якості інструктора і навчав. Ну, як правило, навчав, звичайно, розвідку. Ми, як самооборона, зберегли свій костяк колективу. Хтось цей час воював, хтось чимось іншим займався. Але ми всі були на зв'язку. І в ранок, 4 ранку, ми всі ці побачили, почули ці вибухи ракет. І, звичайно, зрозуміли, що почалась війна. Одразу один одному зателефонували, і вже на вечір 24-го ми отримали зброю, як громадське формування територіальної оборони, і виїхали на виконання бойової задачі. А далі мені зателефонував командир одного з підрозділів морської піхоти, з яким я постійно займався, а з ним я ще в Іловайську воював, в батальйоні «Донбас». Він сказав, що Миколаївич, батальйон залишився в Маріуполі, я тут один, треба формувати підрозділ, треба починати воювати. І от тоді ми зібрались, нас тоді було спочатку четверо, потім ще двоє під'їхали. Всі ті, хто вже не були військовими, хто звільнився з армії, більше звільнилися по медичним показникам, поранення, контузії. Ми зібрались і отримали бойові завдання. Перший бойовий результат, який ми отримали 2 березня під Васильівкою, знешкодили БМП ворога, захопили там документацію і спалили це БМП. Він в себе веде облік. Це 2 березня. Ну, фотографував я вже 3-го, але тетрадь захоплена 2 березня. Ось він червоною пастою. Можна перерахувати, скільки їх з 34 чоловік, які зайшли, скільки їх вже було вбито. Ми знайшли робочу тетрадь командира роти, де написано кількість людей за штатом, яка в нього була, яка кількість фактично, яка кількість зійшла в Україну. Це тільки початок війни. Так ось на той час в цій книзі в нього, мабуть, десь 15 чи 16 людей загиблих або пропавших безвісти. Це за перші дні війни. Це регулярна армія. Це не мобілізовані, це контрактники. Був спротив. Те, що навколо Запоріжжя зупинили ворога, це саме заслуга тільки добровольців. Так, були війська, були тут бригади, але саме ті хлопці, які 24-го прийшли і 24-го отримали зброю, не навчені. Вони поїхали на перші рубежі і вони зупиняли ворога. Вони звільняли ту ж саму Малинівку, Полтавку.
так, несли дуже великі втрати на той час. Але саме вони зарились, зробили той рубеж оборони, який зупинив ворога. 14-й рік почався з Майдану. Більшість костяка самооборони, ми на той час були на Майдані, там була 8-ма афганська сотня, а ми були там як окремий підрозділ, афганці і десантники. Після того, коли в лютому Майдан закінчився, отам от ми між собою зібрались і вирішили, що треба їхати вже на місця і робити Майдан там. І тоді я повернувся в Запоріжжя, в неділю в Запоріжжі проходило віче, і тоді на цьому вічі я об'явив, що ми створюємо самооборону, і, напевне, через декілька днів ми вже зайняли будівлю обладміністрації, бо влади в місті не було ніякої. Голова ОДА тоді, Піклушенко, десь сховався, начальник міліції серба втік, начальник СБУ, я навіть не знаю, хто був тоді, але влади не було ніякої. Ми зайшли в обладміністрацію, ну, бо це таке знакове місце, яке треба тримати. Цей час же ж вже був захоплений Крим. І бажання перекинути «Руську весну», так звану, на нашій області було дуже великим. І вони почали з Криму їхати сюди, розкачувати ситуацію. Щоб не було конфліктів і не було кровопролиття, ми домовились з поліцією, що ми не втручаємось, бо свободу слова ніхто не скасовував. Якщо люди збираються і висловлюють свою думку, то будь ласка, але без російських флагів. І ми це контролювали. Кожного разу на цих мітингах були наші люди, які дивились мене. І як тільки хтось піднімав там російський флаг, то одразу повідомляли це самооборону. Звичайно, ми спочатку казали про це на той час ще міліції. Якщо вони не просікали, так як вийшло, що колона, яка йшла з Мелітополя з російськими флагами, нам було відомо, що вони йдуть. І на в'їзді в Запоріжжя стояв міліцейський кордон. І він мав їх зупинити і не пустити в Запоріжжя або змусити сховати російські флаги. Але міліція на той час нічого не зробила, і вони в'їхали в місто, і ми були змушені їх зупинити. Ну все ж таки, я думаю, що першим знаковим дією було 23 березня, коли ми публічно вийшли і публічно їх зупинили. До цього от такого протистояння не було. Да, знали, що є якась самооборона. 13 квітня, коли зібралась значна кількість людей, які організовано дали відсіч, головне, що не зробили там масові якісь заворушення і масове кровопролиття. Але ж знову-таки не спрацювала влада. Насправді тих, кого ми відвели в тодішнє управління там, по боротьбі з організованою злочинністю, їх всіх записали. Але ж навіть не була порушена кримінальна справа, хоча б відносно організаторів. Наразі зовсім інший настрій. Якщо тоді нас було небагато, більшість все ж таки думала, що це нас не стосується. Це якось обійде нас стороною, а там ну, якісь дурники бігають з флагами. Завтра все це заспокоїться і все. Хоча ж вже ж були загиблі, вже ж була Небесна Сотня. Але це було далеко, це було в Києві. Кожного це не стосувалося. Сьогодні це стосується кожного, бо місто обстрілюють. Нам не можна втомлюватись. Насправді перелам, якщо ми спасуємо, може прийти в будь-який час. Їх багато. В них багато техніки. Да, вона стара, але різниці нема. 30 років танку чи 5, в нього все рівно є пушка, в нього все рівно є кулемет. Це два тубуса. Переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла» і ПЗРК «Стінгер». Звичайно, вони пусті. Це якраз ті два тубуса, з яких я особисто стріляв. З цього я стріляв в літак, з цього я стріляв у гвинтокрил. На той час на Гуляйпольському напрямку дня три, як ми отримали «Стінгери», ні інструкторів нікого не було, але в мене був досвід ще 87-го року,
Звичайно, я з нього не стріляв, були збори в Ашхабаді. І тоді приїхали і нам показували ПЗРК «Скінер», які були захоплені у моджахедів. І тоді я у хлопців спитав, а як їм користуватись. Ну, за 30 років я, звичайно, більшість того, що вони показували, забув. Але є інтернет, ми навчилися їм користуватись. І буквально на наступного дня поїхали на засідку. І ще виходячи на позицію, мені сказали, що є літак. Я взяв «Стінгер», вийшов на позицію для стрільби. Я дочекався, поки він долетів, взвів, навівся на нього і зробив постріл. Враховуючи, що все це було в приміщенні, одразу ж піднялась пил. І куди пішла ракета, ніхто не бачить. В тому числі і ніхто не бачив, чи був збитий цей літак, чи ні. Але це не від оператора залежить, бо тут принцип зробив постріл і забув. Все інше робить електроніка. Під час моєї строкової служби у нас декілька разів завдання нам ставилось на захоплення цих «Стінгерів». І ми ходили на засідки, намагались знайти їх. І тоді казали, що за захоплення «Стінгера» командира групи одразу буде героєм Радянського Союзу. Звичайно, те, що я буду колись користуватись і сам стріляти в ті ж самі літаки, ну, я ніколи не думав. Цей досвід вже ж звідти. Іншого досвіду в мене нема. Я там був, в розвідроті, потім у розвідзводі батальйону «Донбас» в 14-му році, потім у розвідзводі морської піхоти на цій війні. Є відмінності. Звичайно, нам сьогодні треба більше культувати безконтактну війну. А це насамперед артилерія і дрони. Але розвідка, робота розвідки все рівно залишиться, завжди залишиться. І та сіра зона, яка є між двома фронтами, там працює розвідка. А технологія, вона залишилась та ж сама. Той же самий пошук, та ж сама засідка. Єдине, що зараз у нас є ВПЛА. І більшість тих задач, що стосуються ведення розвідки способом спостереження, то вже не треба виходити і лягати, можна пустити пташку. Але вона теж не завжди допомагає. Все рівно для того, щоб зайняти територію, треба пройти її ножками. І перший, хто її проходить, проходить розвідник. Більшість тих, хто хотів воювати, вони вже воюють. Звичайно, йде і сьогодні мобілізація, звичайно, набирають нових людей, але дуже важливо, щоб після року війни, особливо от ті, хто отримав поранення, хто визнаний обмежено придатним до війни, щоб вони повертались в ці вновь сформовані батальйони і навчали хлопців своїм прикладом, своїм досвідом. Бо завтра ці люди знову підуть на війну, а їх тримають десь там в тилових частинах, на яких-то другорядних завданнях, хоча у кожного в них унікальний досвід війни, якого нема в світі.